Фіскальники вже вдруге за місяць навідались до одного із торгово-розважальних центрів Хмельницького. Перевіряти ресторанні заклади прийшли цілою делегацією, бо, кажуть, попереднього разу їм це зробити перешкоджали. Прийшли на фактичну перевірку, яка була розпочата ще 18 листопада в ТРЦ «Либідь Плаза». Ми тут перевіряємо заклади громадського харчування, які знаходяться на 4-му поверсі. Це ПАП «Карась», ресторан «Анкара» і бар. Фіскальники запевняють, їм поскаржились, що алкоголь тут продають, а ось чеків не видають. Було встановлено факт реалізації 50 грам горілки медов та чаю. На вимогу працівника Державної фіскальної служби видати розрахунковий документ, йому було видано лише квитанція, яка не є на сьогоднішній день фіскальною. Не нараховуються ніякі відрахування, ніякі податки, тобто воно йде, як правильно сказати, йде поза законодавством. Дівчина, яка відрекомендувалась як адміністратор закладів, спочатку погодилась надати документи для проведення перевірки. Потім, порадившись з помічниками, передумала. Ми підписали направлення, але наказ вони нам дали на руки, направлення не дають. Без направлення, оскільки я є представником власника, власник, тобто мені повідомили, що поки не буде направлення, він його не побачить, ніяких документів він не дає права надавати. Чеки видаються обов'язково, без порушень законодавства. Що стосується перевіряючих, перевіряючі прийшли в неробочий час, прийшло їх 8 чоловік, які одразу почали приставати, шарпати, ну, скажімо так, трохи неадекватно себе вести. І, відповідно, з нашої сторони це викликало, скажімо так, ну, не підозру, а сумнівне, скажімо так, їхнє поведінку. У нас є всі документи, в нас є ліцензії, в нас є свідоцтва, в нас є касовий апарат, в нас є фіскальні чеки, абсолютно все в наявності. З чим вони пізніше ознайомилися. Зрештою, фіскальників до перевірки все-таки допустили. Та, як нам потім повідомили, частково. Показали частину облікових документів і так і не дали дозвіл на проведення інвентаризації алкогольних напоїв, які там реалізувалися. Матеріали направлені в Державну податкову інспекцію. Але я вже зараз можу сказати, що фахівцями фіскальної служби зафіксовано ряд порушень податкового законодавства. Мінімальна сума штрафу – від 17 тисяч гривень.